Глобальний фонд покидає Україну. Саме ця міжнародна організація більше десятиліття допомагала долати СНІД та туберкульоз. Фінансувала 90% витрат, необхідних на їх профілактику. Українські медики б'ють на сполох. До кінця 2016-го потрібно знайти інших партнерів або ж гроші у державному бюджеті на фінансування спецпрограм. Вся Україна і Вінницька область, зокрема, знаходиться перед проблемою і може на порозі нової епідемії, тому що всі програми профілактики можуть бути знаходяться під загрозою звертання. Лише на профілактику СНІДу на Вінниччині за останні 5 років глобальний фонд виділив 5 мільйонів гривень. Держава ж в цей час опікувалась лікуванням пацієнтів та лабораторними дослідженнями. У нас є серед наших клієнтів люди, які готові купувати це у аптечних мережах, але, на жаль, чи на щастя, таких препаратів немає в аптеках. Чи зможе людина пересічна придбати собі ліки? Ну, важко відповісти. Якщо брати середній рівень заробітної платні у Вінницькій області, це 2500, думаю, що ні. Обласний наркодиспансер недорахується біля 400 тисяч гривень від фонду. Ці гроші планували витратити на лікування наркозалежних. За статистикою, на Вінниччині таких 1200 та 23 тисячі людей з алкоголізмом. Середньомісячна потреба пацієнта, який приймає метадон, біля 240 гривень в місяць. Умовно, це не критична сума для того, щоб почувати себе нормально. Буперенорфін на сьогоднішній день у виробників в Харкові і в Одесі складає біля 900 гривень. Лікувати наркозалежних в Україні – норма. Чого не скажеш про окупований нині Крим. Там на обліку перебувало 8 сотень хворих. Тепер їхня доля невідома. В Росії на наркозамінну терапію грошей не витрачають. Вони ізгої в Росії. Мало того, що в них, ви бачите, скільки проблем, так цих людей якби і нема. І в Росії підход досить карательний, який був там, скажімо, за часів Радянського Союзу, тобто стоять, в основному тюрми і ніякого лікування. Частина хворих наших переїхала на материк, хто не зміг остатися, той почав шукати опять наркотики. Згідно рішення правління глобального фонду, Україна до 2016-го зможе отримати ще 184 мільйони доларів. А за цей час певні медики в державі повинні бути відпрацьовані механізми фінансування програм по боротьбі та профілактиці ВІЛ-СНІДу. Ірина Дідух, Євген Кришталь, новини телеканал Віта.